22 березня в Навчально-науковому інституті номер 3 Національної академії внутрішніх справ провели 8-му всеукраїнську конференцію з дотримання прав людини в умовах сучасності. Держава покладає на органи правопорядку право обмежувати в законний спосіб деякі права громадян. З іншого боку, ці конституційні права громадян повинні бути неухильно виконані та дотримані. І саме от на цю тематику сьогодні в стінах Національної академії внутрішніх справ зібралися обговорити і практичні працівники Національної поліції, і працівники Міністерства внутрішніх справ, і громадянський сектор, і науковці. Одним словом, можливо, саме в цій спільній дискусії і будуть винайдені якісь інноваційні підходи щодо забезпечення прав людини в діяльності Національної поліції України. Без застосування превентивних заходів неможливо поліції виконувати свої завдання. У зв'язку з цим постає актуальне питання на цьому грані дотримуватись основних прав і свобод людини, в той же час застосовуючи до них якісь превентивні заходи. Розпочали конференцію з доповіді про дотримання прав людини через співпрацю з громадськими організаціями. Перш за все, розуміння громадою цих прав. І я хочу сказати, як член громадського руху, як керівник проєкту «Безпечна Дарниця через партнерство поліції та громади», що громадські організації тут відіграють дуже величезну роль в інформуванні, в просвітницькій діяльності громади стосовно їх прав і стосовно функцій, завдань, повноважень самої поліції, задля того, щоб налагодити так званий напрям ком'юніті полісінг, який сьогодні є дуже актуальним і який допомагає в вирішенні проблемних питань, правопорушень громади і поліції разом. Наше завдання було максимально використати ресурс як практики, так і теоретиків щодо обґрунтування тих шляхів, які можуть покращити забезпечення і захист прав людини в сучасній Україні. Задля цього ми попросили, щоб кожен підготував свої тези на актуальні теми, які їм ближчі як в професійному аспекті, так і в плані їхніх теоретичних і наукових уподобань. Крім того, сьогодні запрошені саме практики, які безпосередньо від імені держави здійснюють моніторинг, контроль, а також забезпечення прав людини. Оксана Гриценко, Ярослав Ісманицький. Новини. Телеканал Марс ТВ.